Chude efekt do të nikoni dhe. Я думаю, що ми зараз на самій високій точці Виноградова. Тут дуже файний відончик. І ми знімаємо кліп на пісню «Семій Варош». Уже остання фаза закінчується, наші зйомки нарешті. І я думаю, що через місяць ви побачите наш новий кліп. Чекайте! Рахи міжгір'я, дерева свалява, мухачі великі білясний, що перечин, вароші повно, а любимий. Семій Варош, це моє місто, Семій Варош, це моє місто, і у ньому мені не тісно. Семій Варош, це моє місто, Семій Варош, це моє місто. А чим за хрип?